Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Тимчасово окупований російськими військами Мелітополь на Запоріжжі вночі прокинувся від потужних вибухів, а згодом там кілька годин детонував боєкомплект загарбників. Воїни ЗСУ разили вогнем одразу дві ворожі локації. Про бавовну повідомило українське інформагентство РІА Мелітополь. Інформацію підтвердив мер міста Іван Федоров. А ось російські пропагандисти спробували виправдатися за нічні гучні звуки. Перші вибухи пролунали близько 01:50 п'ятниці. Місцеві заявили про прильоти, слідом за якими у районі аеродрому почав детонувати боєкомплект до озброєння військових РФ. Салют мелітопольці зняли на камеру. Вони зазначили, що російським окупантам влаштували чергову вибухову ніч. І пожартували про роботу хваленої російської ППО. Ну що, Мелітополь спите? Дуже голосно. Ось як зараз палає. БК, звичайно, детонує чітко. Коментували в мережі. Мер міста Іван Федоров підтвердив інформацію про ще одну пекельну ніч для окупантів у Мелітополі та ювелірну роботу ЗСУ. За попередніми даними, зафіксовано влучання одразу по двох ворожих локаціях. Перша – склад боєприпасів у районі аеродрому, який окупанти вже вкотре безуспішно намагаються відновити. Влучили настільки точно, що детонувало ще декілька годин після вибуху. Щодо другої уточнюємо інформацію. Написав чиновник, опублікувавши яскраве відео бавовни. Тим часом Збройні сили України продовжують наступати на півдні України, завдаючи ворогу втрат у живій силі та техніці. Ситуація на Антонівському мосту теж під контролем захисників. Відновити переправу окупантам не вдасться. Про успіхи ЗСУ на півдні України повідомив спікер оперативного командування «Південь» полковник Владислав Назаров. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано вогневі завдання по трьох пунктах управління. Радіолокаційні станції, двох районах зосередження ворожої живої сили, озброєння та техніки, йдеться у повідомленні. Він також повідомив, що ворог намагався налагодити нову понтонну переправу в районі Дар'ївці, але по ній також поцілили наші захисники. Вогневий контроль на Каховському мості залишив кілька додаткових отворів, продовжуючи непрацездатність інфраструктурного об'єкта, додав військовий. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!